Він, лисичка та віслюк. Туркменська казка. Він, лисиця та віслюк заприятелювали між собою. І от надумали вони помандрувати трохи. Віслюк з волом напасуться, а подруга лисичка щось уполює собі дорогою. От заблукали вони в якесь провалля, а віслюк і каже: «Ой, біда мені, та й годі, мушу хоч трохи поревіти, бо не витерплю більше. Друже Ішечку, тут не можна галасувати, хіба ж ти не знаєш?» – злякалися віл та лисиця. «У нас і так хто з нас скільки ворогів, а ще як і ти заревеш, то лиха не оберемося». Віслюк потерпів ще трохи і знову каже: «Коли ж я більше не можу? Та як зареве, хоч не реве з усієї сили, а потихеньку», – прохають його віл та лисиця. Віслюк заревів тихіше, а тоді як зареве знову: «І-га-га!» Аж луна пішла провалям. Дивляться друзі, а вже зграя вовків біжить, перемовляючись: «Хто це там репетує? Де? Ой, лихо ж нам тепер буде!» – закричали друзі і кинулись утікати. «А що, друже, віслюче, хіба ж ти не твоя дурна забаганка привела нас до такої біди?» – стали дорікати лисичка з волом. «А тоді нічого не вдієш!» – подерлися всі троє на дерево. А вовки собі прибігли до того дерева, покрутилися довкола, та бає, нікого не видно. Ото посідали вовки під деревом і дивуються, куди ж це вони поділися. А тим часом віл, який сидів на самісінькому вершечку дерева, каже своїм друзям: «Ой, лихо мені, зараз упаду. Потримайся ще трошечки», – вмовляє його лисичка, – «бо не оберемося від лиха». Віл потримався ще трохи, а тоді як крикне: «Ой, не вийшло!» Та як бабахнеться прямо на вовків: «Хапай, воле, капусних вовків, ми теж плигаємо!» – закричала згори лисичка. Вовки побачили вола, їм перелякалися до смерті. А як почули ще й лисичині погрози, то залементували: «Ой, ой!» і кинулися в розтіч. А друзі спокійнісінько повернулися додому.